Близько 500 кримських татар піднялися на одну з найвищих точок півострова на вершину Чатардага Еклізи-Бурун, щоб священним молебнем дуа вшанувати пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Зібравшись на Ангарському перевалі, кримські татари з національними стягами в руках вирушили в дорогу. Продовж 3 годин вони подолали шлях у 10 кілометрів та дісталися найвищої точки Чатардагу. Наймолодшій учасниці акції Назле – рік та 3 місяці. Для цього походу батьки взяли її з собою. Після обіднього намазу учасники акції прочитали дуа і вшанували пам'ять співвітчизників, загиблих під час депортації та на чужині. Это ежегодное восхождение. Мы поднимаемся перед траурной датой для крымских татар, для того, чтобы почтить память. Поднимаемся символически на Чатардах и там читаем дуа, намаз, чтим память всех тех, кто погиб во время ужасного геноцида в отношении крымских татар. Это восхождение посвящено памяти жертв геноцида, посвящено крымско-татарскому народу, который был безвинно выслан, и памяти тех людей, которые, испытав все тяготы высылки, не вернулись на родину и не смогли почувствовать радость возвращения и ощутить дух, запах и ощутить свою родину и увидеть ее так, как мы видим ее сейчас мы, благодаря нашим предкам, которые стойко это все выдержали. Мы сейчас здесь, и большое им спасибо и благодарность, и мы всегда будем чтить память наших предков. Активісти організовують такі акції на Чатардазі з 2010 року. У 2019 та 2020 роках масові сходження на Чатардах не проводилися через пандемію коронавірусу та у священний місяць Рамазан. Цього року члени Меджлісу, учасники національного руху та активісти, зібравшись окремими групами, піднялися до вершини. Вони також вшанували пам'ять жертв геноциду молитвою. Гурбетлікте қалан дин қардашларымыздың рухларына. Bizim üçün avuçlarını açıp dua okuyan olur bilmem diyenlerin ruhlarına, bütün geçmişlerimizin ruhlarına bağışlayıp, yatan yerleri cennet olsun. İleride bile vakyar milletimizin başımıza düşmesin deyip,